Шановні співвітчизники, Верховна Рада сьомого скликання достроково завершує свої повноваження. 26 жовтня відбудуться вибори, на яких український народ обере нову Верховну Раду, в якій, сподіваюсь, буде справжня патріотична демократична більшість. Ми маємо зробити все можливе, аби ці вибори були чесними, прозорими та конкурентними. І найголовніше, ми маємо забезпечити право кожного українця реалізувати своє право вибору, право віддати свій голос за майбутнє України. Особливо наголошую на тому, що сьогодні ми повинні забезпечити право вибору тих патріотів, які зі зброєю в руках захищають нашу державу та її територіальну цілісність, військових бійців добровольчих батальйонів та Нацгвардії. Ці люди, які щохвилини ризикують життям заради захисту України, і ми, депутати Верховної Ради, повинні забезпечити їхні базові конституційні права брати участь у виборах. На превеликий жаль, 14 жовтня через дії провокаторів, які вчинили бійку біля Верховної Ради, ми не змогли прийняти всі заплановані закони, зокрема зміни до виборчого законодавства, що забезпечує можливість військовослужбовців, які захищають країну, голосувати. Тому я ініціюю в понеділок, 20 жовтня, проведення позапланового сесійного засідання, аби ухвалити зміни до закону про вибори та дати можливість проголосувати кожному українському патріоту, який сьогодні зі зброєю в руках захищає Україну. Я наголошую, що це обов'язок депутатів зробити все можливе, аби українські воїни змогли реалізувати своє право обрати майбутнє для своєї країни.